Звіздарі з усієї України пройшлися серед містям Львова. Участь у дійстві взяли більше сотні учасників. До різдвяного фестивалю долучилися і тисячі львів'ян. Усе бачила Христина Гашенко. Найбільше на фестивалі потрійна зірка. 2,5 метри заввишки і вагою майже 100 кілограмів. Вона розфарбована у кольори веселки, що було видно здалека, кажуть звіздарі. Вона зроблена традиційним способом з дубових стапиків і папір проолієний, як під пергаменом. Разом із дорослими – маленькі звіздарі. Вперше участь у ході братиме 8-річна Ірина Гришканич. Свою зірку вона робила з мамою. Я ще оце робила зеті. Ці штуки приклеювала і розмальовувала оце. Дуже мені сподобалося, такі кольори, то я розмалювала їх так. Вперше на фестивалі легкі звізди, виготовлені з паперу. Створив їх майстер народної творчості Богдан Новак. Він з дитинства їх виготовляє. Каже, хотів, щоб і найменшим звізди були під силу. Для цього, щоб вона шесовкішою стала, після виготовлення той папір пропитуємо олією. Ми ще підсвічуємо вечором і промені теплоти розходяться, видно, більш збагачує звізду. Приїхали до Львова і звіздарі із Запорізької області. В руках Людмили двостороння звізда. З одного боку – символ міста Черешні, з другого – козак на коні. Зірочка трошки, вона така автентична, вона пов'язана тільки з місцем проживання. Можливо, десь досконалюватися треба, десь шопку вже додавати, але, можливо, чи не такі досвідчені в тому питанні. І от та духовний зв'язок зі Львовом якраз допоможе наступний рік вже десь досконалитися. Троє сурмачів вітають із Різдвом та сповіщають про початок дійства. Перші в різдвяній ході ангели, за ними сурмачі і наймолодші колядники. Далі – звіздарі. Неповторні, кольорові, дерев'яні, металеві з різноманітними орнаментами звізди. Їх з гордістю проносять головними вулицями Львова. Ця хода означає ходу любові, ходу милосердя і ходу радості. Це означає, що ми єднаємо всю Україну і закликаємо набратися витривалості і мужності, що Україна є, була і буде. Перехожі зупиняються, фотографуються, а хтось і долучається до ходи. Аби такі наші звичаї, обичаї були кожен рік по всій Україні і в тій Донеччині, де йде війна, щоб там теж заколюдували і були такі веселі, раді, як у нас у Львові. Масштабна хода завершилась гучними колядками та щирими вітаннями з різдвяними святами біля головної ялинки Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.